Доброї ночі, ви дивитесь Дніпропетровський державний. Мене звати Юлія Крапівіна. Сьогодні у програмі «Музика» представляю сьогодні це Костянтин Юхимчук, лідер гурту «Макінтош». Розпочнемо, як завжди, ми з музики, що, в принципі, прямо зараз і запропоную. Доброго вечора. Як, не проти сьогодні зіграти? Не проти. Ну, пісня називається «Буги больших городов» та візитна карточка нашої групи. Будь ласка. Так сказати. Вайных колес завесту, в суете городской говоря ерунду, неприветливых улиц, сплошной лабиринт. Это город, который все время не спит. Сколько впустую прочитанных книг. Вчера ты был молод, сегодня старик. Знакомых домов. Ведь ты ему параллелен, но у него здесь свои солидные цели. Все, что ты слышишь, только городской ритм, где каждый торопится и каждый куда-то спешит. Всю жизнь ждешь, на что-то надеясь, но жизнь с каждым годом все быстрее и быстрее. На шутку. Всім, хто приєднався, щойно прозвучала візитна картка гурту «Макінтош». Сьогодні її виконав Костянтин Юхимчук, який, в принципі, сьогодні у нас буде єдиним складом від цього гурту. До речі, ти завідуєш і текстами, і гітарою, ще й вокалом цьому гурту. А скажи, будь ласка, де колеги? І чому так сталося, що ти подорожуєш туром України сам? Во-первых, возить всіх дорого. Это очень важно на данный момент факт. И, во-вторых, работы у всех. Не каждый может в это время куда-то уехать. Так, а причина, основная вот. Причина этого тура? Чем он вызван? Ну, есть новая песня, и ее интересно было показать более широкой аудитории, нежели харьковская, например. Сегодня основная. Она прозвучит в нашем эфире? Да, конечно, так, конечно. Хочешь, ты же приятно с этого привода. Так, и скажи, твоя творчесть... виключно твоя, вона відмежується від творчості гурту? Чи це ті ж самі пісні, тільки у виконанні одного тебе? Ну, в общем-то, ті ж самі пісні. Вот. Я граю їх і один, і граємо їх з групою. Єдине, звісно, я граю немножко більше пісень, тому що з групою не всі ще готові, не всі отрепетировані, вот. Не всі записані. А один я можу їх грати вже. І колеги з цим погоджуються? Ну,
погоджуються. Він говорить, так, класно, давай, да, вот эту давай репетировать. Вот, так, да, вот ну, эту давай. Зрозуміло. Так, після прослуховування ваших пісень залишається, ну, певне враження, що творчість навіяна радянськими виконавцями кінця 80-х та й середини 80-х. Чи це так, чи все ж таки в тебе інша думка? Ну, у меня другое, конечно, мнение. Дело в том, что да, начиналось все, конечно, с этого, а потом все-таки я стал, ну, копать глубже, дальше, раньше, что же было раньше. Раньше докопался я до Боба Дилана, например. Так. Вот. И в основном, конечно, у него очень много он мне дал. Так, а вот. Якщо брати все ж таки до уваги тих радянських виконавців, ну чомусь наш редактор так порівняв саме після прослуховування, я більш ніж впевнена, що у кожного складається своє враження. Проте мені здалося, що все ж таки це пісні, от ті пісні, які раніше звучали в парках, коли збиралася молодь, інтелігентна молодь, брала в руки гітари і там складалися пісні, дивлячись на те, що відбувається в країні, світі, ну і в певний час їхнього розвитку. Скажи, будь ласка, до речі, які процеси впливають на написання твоїх текстів? Та, в общем-то, абсолютно різні. В основному, звісно, такий емоціональний імпульс, прежде всего, з самого початку, то, що дає якийсь зародиш пісні. А в дальнейшому вже як-то вона обростає, чим, ну... Ну, останні тенденції, що навіює все-таки? Конкретно так, дає поштовх. Останні чувства. Почуття. Вот, да. Ну, все ж таки, на вулиці весна. Вот. Чому б і ні? Ну, в принципі, якщо згадати варіанти, то, здається, романтична лірика, вона не зупиняється на протязі всього року. Так, але якщо ставити на друге місце, що ще дає поштовх? Ну, абсолютно різні ситуації, які, ну, просто мене як-то колихнули мої чувства. Бувають курйозні ситуації, які змушують тебе писати тексти? Наверное, нет. Это все, все-таки это больше какие-то душевные переживания, больше какое-то так внутреннее, внутреннее ощущение мои. А що зараз слухаєш? Є якісь певні орієнтири, на яких ти можеш покластися, ну, хоча б, можливо, в звучанні, а можливо, і в тих самих текстах? Ну, опять-таки, зараз сложилась така ситуація, що всі стараються сказати, що ми ні на кого не похожі, нікому не подражаємо, ніхто у нас орієнтиром нет. Вот. А слушаю я сейчас в основном американских, очень малоизвестных исполнителей, ну, такого же плана, как и мы. Вот. Стараюсь у них чему-то учиться, они все-таки умеют. По имену можешь хотя бы сгадать тех, кого слушаешь? Ну, из последних, то, что мне очень понравилось, это канадская группа Sky Valance. Угу. Вот. Это, ну, услышал я его как женское трио. Вот, а у них есть и полный состав, и такой, в таком трио, но это очень-очень мощно, очень шикарная подача, мне очень понравилось. То, как они выложились в этой песне, ну, очень понравилось. Мені сьогодні сподобалось, як ти заспівав першу пісню, проте стримувати тебе не будемо. У нас програма «Музика» називається, тому для музики зараз час настав. Ну, как раз и прем'єра нової пісні. Вот, как раз в этом турі состоялась ее прем'єра. Вот в Харкові ее ще не слышали. Що вот. Це за пісня? Песня называется «Лето», но она, скорее всего, о уходящем лете, то есть подведение итогов лета. Ай, выпереджуешь події. Подошло к концу еще одно лето, и в календаре можно смело ставить прочерк. Несколько дней уже рыдает серое небо, видимо, смеяться оно больше не хочет. А ты же помнишь это лето, одетое в джинсы, и светлую грусть, наполняющую меня до края. Скоро на юг улетят перелетные птицы, они вернутся сюда не раньше начала мая. А ты по-прежнему любишь мой крепкий кофе, и так же, как прежде, провожаешь облака взглядом. А время учит нас с тобой скверно словить, видимо, в этом есть нам с тобою награда. We'll be right back.
подошло к концу еще одно лето. И в календаре можно смело ставить прочерк. Несколько дней уже видает серое небо. Видимо, смеяться оно больше не хочет. Відбулася прем'єра пісні, і її виконав, ще раз нагадаю, лідер гурту «Макінтош». Це сьогодні Костянтин Юхимчук. Що ж, дуже приємно, що ви приєдналися до нас. Час дізнатися ось про що. Справа в тому, що вже дійшов ти до такої стадії, коли вже тебе цитують. Ось цитата із соцмережі. «Как ви думаєте, почему такая музика, как у нас, не популярна в широких масах? Даже тих, хто слушає рок-музику». До речі, ти знайшов відповідь на це питання? Да, в общем-то, нет. Но дело в том, что выбор очень большой сейчас, разнообразной музыки, различной. Вот. Кому-то нравится одно, кому-то другое. Вот. И дело в том, что очень мало кто навязывает свою музыку так вот, чтобы... Та ну, вот не скажи, якщо брати до уваги телевизор, то там, здається, всі нав'язані. Ну, мы же говорим о нашем стиле. Нашего стиля не так много по телевизору, поэтому... В общем-то, и популярность такая, и, в общем-то, ну, наверное, нет ответа на этот вопрос. Ну, а чем выкликано, до речи, твое питание? Что за ситуация спровокувала тебя написать? Ну, можливо, это не крик души, это забагато для этого питания, проте оно появилось в твоей голове. Ну, это было давно, конечно, еще. Вот, я многого не знал, многого не видел. Вот, на тот момент. Вот. Но было интересно, потому что как бы, меня эта музыка увлекала. Такого направления, такого плана, мне было это интересно. Вот. И я знал многих людей, кому она тоже интересна. Вот. Но оказалось, что их не так много, как хотелось бы, с одной стороны. С другой стороны, опять-таки, навязываться тоже сильно не хочется никому. Угу. Тобто братися за справу, щоб нав'язати і дати певну популяризацію, да. У тебе теж немає бажання. Вот. Ну, не то, чтобы... популяризировать. А, в общем-то, хочется делать свое дело. Вот. Если оно кому-то нравится, это очень здорово. Вот. Если не нравится, то ну, не нравится, не нравится. Ти вже місцево, локально, можливо, визначив, які міста в Україні сприймають набагато краще твою музику в порівнянні з іншими? Донецьк і Луганськ. Найкраще сприймають твою музику. Слухайте, Донецьк, Луганськ. Слухайте, я дивуюсь. Молодці. Ви радуєте? Так, продовжуємо спілкування. Слухай, як складається з, можливо, поширенням інформації про Макінтош? Чи добре вас, до речі, знають на території всієї України? Ну, вже, окрім, все ж таки, завойованих і відвойованих Луганська і Донецька. Ну, не дуже, звісно, поки що. Поки, опять-таки, в морі, огромному морі інформації, яка є, огромному кількості груп, очень легко затеряться, конечно, вот. Но мы стараемся как-то быть на плаву, держаться и как-то поддерживать контакты с разными городами и с харьковскими клубами. Вот. Стараемся играть, стараемся находить своего слушателя. Ну ты тримаешься, тобто ты не втрачаешь надеи, что, можливо, все-таки настане той час, коли Макінтош, можливо, зазвучит гучніше. Ну, если это будет, я буду рад. Не будет, я буду продолжать делать свое дело. Вот. В общем-то, Я знаю, к чему я йду, поэтому я... Скільки годин, можливо, не знаю, скільки часу ти віддаєш на те, щоб розвивати свій талант, розвивати, ну, і набиратися досвіду в музиці? Та я стараюсь практично постійно слушати музику. Тобто можна сказати, що ти музикою і тим, що ти не працюєш, а все-таки співаєш у гурті Макінтош, ти заробляєш собі на життя. Чи, можливо, поєднуєш все ж таки з певною професійною діяльністю? Звісно, поєдную. Так. Конечно. А скільки вона йде в розріз з тим, що ти береш на себе у гурті Макінтош, ну, і тексти, і музику? Вона, в общем-то, повністю відрізняється. Це абсолютно друге. Але, єдине, звісно, і там є творчий підхід, що мені подобається, і в одному, і в другому випадку.
Вот, то есть несколько она связана с творчеством все-таки, хотя это и техническая спеціальність. Зрозуміло, можна сказати, умовно зв'язана. Ну, да. Але з першого погляду так би і не сказав. Совершенно, да. Добре. Проте, поєднуючи сьогодні приємне з корисним, давай ще раз тебе послухаємо, що це буде за композиція. Так, композиція називається «Одно направлення». Це теж із нових, із того, що ми не граємо з групою. Вот. Направление, но мы все время в погоне за собственной тенью, и нам почти без разницы, какой на завтра будет прогноз. Ведь главное верить и делать, что должен, даже если от этого так мало толка, даже если на завтра вся жизнь полетит под откос. Мы движемся дальше, не теряя позиций, нас толкает время, мы перелетные птицы, и тот, кто захочет, сможет вклиниться в клин. И мы точно знаем, как заполнить пробелы, как дойти до черты, как дойти до предела, и куда этой осенью полетят журавли. У наших векторов одно направление, если это еще имеет значение, нам будет плевать на то, что здесь нельзя бросать якори. И мы уже не строим воздушные замки, пытаясь продвинуть свои шашки в дамки, танцуя при свете уличных фонарей. Мы с тобой вместе съели под соли, наша память хранит столько историй, ведь мы с тобой синусы всех забавных вещей. И мы уже не делим жизнь на детали, всему свой черед, всему свой регламент, а завтра нам с тобой некуда будет спешить. Имеет значение, нам будет без разницы, какой на завтра будет прогноз. Ведь главное верить и делать, что должен, даже если от этого так мало толка, даже если на завтра вся жизнь полетит под откос. Даже если на завтра вся жизнь полетит под откос. Даже если на завтра вся жизнь полетит под откос. Лідер гурту «Макінтош» сьогодні у програмі «Музика». Ще раз нагадаю, його звати Костянтин Юхимчук. І, до речі, які в тебе перші будуть кроки і що ти будеш робити у таких екстремальних ситуаціях, коли життя йде конкретно від відкіс? Не здаватися. Здаватися. І питатися знайти якийсь вихід із здавшогося положення. Як життя, до речі, показало, наскільки ти стійко відносишся до того, що відбуваються великі зміни і, можливо, в розріз з твоїми планами? Ну, дело в том, что никогда не бывает прямо такие вот все по плану и все так, как задумано было. Вот. Особенно часто, когда сначала кому-то сказал об этом, и оно вот обязательно будет не так. Вот. Поэтому, ну, в принципе, закалка есть определенная. Вот. Поэтому, я думаю, справлюсь как-нибудь. Зрозуміло. А якщо говорити про альбоми і про творчість, чи часто було так, що сказавши слово про те, що будемо записувати, воно, ну, якимось чином відклалося на невизначений час? Ну, да, це больна проблема, дуже мене, яка мучить на самом деле, тому що от в марті прошлого року ми почали записувати альбом, от, і до сих пор він ще не закінчен, не доділан, і вже люди спрашують, ну, коли ж, ти ж обіцяв, от-от, от, обіцяв там ко дню рождення одного чоловіка, от. Говорить, где диск? Не називають тебе в цьому випадку безвідповідальною людиною?
Ну, шутку, конечно. Вот. Ну, понимаю, что это тоже все не так просто, всех собрать, всех привести в нужное место в нужное время, потому что, опять-таки, у всех работы, все диски-то денег не приносят, в общем-то. Это поэтому разумело. Приходится заниматься другими делами чаще всего. Вот. Но, тем не менее, тоже нужно брать ежовые рукавицы и всех музыкантов тащить в студию опять. Ежові рукавиці, як правило, на кого? На чиї руки одягнені? На твої чи, можливо, хтось із колег бере на себе цю відповідальність? На мої нужно. На мої. Вот. Потому что, ну, это нужно всем, конечно, все это понимают, но так как я автор, это все мое, поэтому я более, что ли, отношусь к этому не то чтобы ответственно, но с трепетом таким. Останнє питання сьогодні, яке має прозвучати в ефірі. Скажи, будь ласка, твоя музика для тебе – це що? Прояв чого? Управління чувств моїх. Чувств к людям, к окружающему миру, к каким-то конкретним людям в некоторых случаях. Вот. В общем-то, чувства. Пытаюсь как-то свою душу открыть с помощью этих песен. Так. І запрошуємо наступного разу, коли вже будете збиратися і туром відвідувати всю Україну, відвідатись обов'язково до Дніпропетровська і до програми «Музика». Запрошення вже є, вам потрібно лише виконати його і бути в нашій студії. Ще раз нагадаю, сьогодні в нашій студії Костянтин Юхимчук – це лідер гурту «Макінтош», який відповідає і за гітару, і за вокал, а ще і за тексти цього гурту. Ми з вами не прощаємось, проте наостанок, на вечір, сьогодні ще одна пісня. Читать между строк, но значит мне есть что сказать. Ведь слова не берутся назад, их нужно запасать впрок. Ведь слова не берутся назад, их нужно запасать впрок. И хочется закутаться в плед, там бывает так хорошо, что не важно, кто там пришел, и не важно, что на улице снег. И не важно, кто там пришел, и не важно, что на улице снег, что на улице снег, что на улице снег. Ты знаешь, что значит гореть, что осталось только зола, что не выметит ни метла, ни даже метель в январе, что не выметит ни метла, даже метель в январе. И хочется закутаться в плед, там бывает так хорошо, что не важно, кто там пришел, и не важно, что на улице снег. И не важно, кто там пришел, и не важно, что на улице снег, что на улице снег, что на улице снег. Так хорошо, что не важно, кто там пришел, и не важно, что на улице снег, и не важно, кто там пришел, и не важно, что на улице снег, что на улице снег, что на